Мене батьки ніколи не заставляли ходити до школи. Коли я не пішов до школи, батько тільки зрадів. Зразу дав мені вили, почистити гній, погодувати крулі корови, бля, потім на грядки, на другий день те саме. То коли третього дня тато встав, то я вже одітий з рюкзаком на плечах взувався. Так я полюбив вчитися. Ха-ха-ха.